Параграф 20. Давня Індія. Індія найзагадковіша країна світу. Розташована вона в Південній Азії. Клімат тут спекотний і вологий. Найвищий на землі гімалайський гірський хребет захищає Південну Індію від потоків холодного повітря з півночі. Більшу частину північного заходу цього регіону займає долина найбільшої річки Інд і її приток. Родючі рівнини чергуються з напівпустелями. На північному сході розташований басейн річки Ганг. Тут в умовах підвищеної вологості ростуть буйні тропічні джунглі, непрохідні зарості дерев і чагарників. Під час сезону дощів у долині Гангу часто бувають повені, а в дельті цієї річки є багато боліт. Виникнення держави в давній Індії у 5-4 тисячолітті до нашої ери в гірських районах Індійської долини виникли перші землеробські поселення, а в 3 тисячолітті до нашої ери найдавніші міста. Тут зародилася інська або гарабська цивілізація, розвід якої припадав на 2300-1700 роки до нашої ери. Найбільші міста з населенням близько 30 тисяч жителів розташувалися на місці сучасних поселень Гарапа і мохенджо Даро. Пагорб мертвих. У третьому тисячолітті до нашої ери в Індію проникли племена Аріїв, які змішалися з місцевим населенням. Поступово в населення долини Гангу з'явилася майнова нерівність. вожді раджі ставали царями, передаючи свою владу у спадок. У третьому тисячолітті до нашої ери майже всю Індію зміг об'єднати в одній державі правитель Ашока династії Маурів. Суспільство давньої Індії Найважливішою традицією Індії, що впливає на життя людей і культуру країни, аж до сьогодення є розподіл суспільства на варни і касти, які упровадили Арії з другої половини першого тисячоліття до нашої ери. Варни це замкнені групи різних за соціальним станом людей, приналежність до яких визначалася народженням. Вищою була Варна Брахманів, до якої належали жерці та вчені, що правили країною. До Варни Кштаріїв належали військова знать. Вільні селяни і торговці становили Варну Вайшиїв, Варна Шудрів. Неповноправне населення, до якого належали збіднілі хлібороби, змушені займатися ремеслом, найматися на різні роботи. Крім розподілу за варнами, кожна людина належала ще й до певної касти, замкненої групи представників однієї професії, що жили в одному районі. Вищими були касти жерців, учителів і воїнів, а нижчою каста недоторканих. Недоторкані займалися забоєм худоби, при збиранням трупів і нечистот та іншими брудними заняттями. Пам'ятки культури давньої Індії Стародавні Арії не знали письменності, але вони усно переказували свою історію, передавали релігійні уявлення від покоління до покоління. Ці історії і міфи називалися ведами, книгами знань, що зберігалися в пам'яті народу. Священні тексти вед лягли в основу індуїзму, одного з найдавніших віровчень у світі. Близько 2500 років тому індійський прилади. Інс Сідхарта Гаутама заснував релігію буддизм. Бачачи складне життя та страждання простих людей, він залишив палац і почав блокати країною. Проводячи багато часу в роздумах і молитвах. Якось сидячи й міркуючи під фіговим деревом, він усмідомив істину, на нього зійшло просвітління. Під ім'ям прояснений або Будда він став відомий усьому світові. Буддизм засуджує війни і будь-яке насильство, навчає шанувати все живе на землі. З поміж пам'яток архітектури і мистецтва до наших днів дійшли лише колони царя Ашоки, на яких були записані його укази та послання підданим. Збереглися в Індії буддійські храми і монастирі, іноді величезних розмірів, зі складною архітектурою, а також ступи, споруди, призначення для збереження святинь. Індія є батьківщиною відомих нам арабських цифр. знайшли їх у Індії, проте європейці ознайомилися з цими цифрами за посередництва Арабів. Жителі Індії також придумали гру в шахи, володіли знаннями про рух небесних сил.